Міський голова від Катеринослава до Дніпра. Книгу з такою назвою презентувала дніпровська письменниця в стінах музею історії Дніпра. Там фотографії та історії більш як 60 міських голів, їх заслуги та досягнення перед містом. Валентина Лазебник досліджувала очільників міста на Дніпрі понад рік і презентувала роботу у невеликому колі поціновувачів її творчості. Примірник нового видання має і наша Вікторія Вахрушина. Бурхливі оплески Валентина Лазебник представила своє нове творіння. Майже сотня сторінок пам'яті, на яких по крихтах зібрані згадки та фотокартки 65 міських голів нашого міста від 18 до 21 століття. Від однієї обкладинкою зібрані імена людей, які протягом майже 240 років опікувалися містом, його благоустроєм, його історією, його мешканцями. Міський голова – це унікальна і цікава історія. Історія, яка була табуйована в радянські часи, і історія, яка отримала можливість для досліджень лише в умовах незалежної України. Авторка зазначає, книги б не було, якби не прямі нащадки очільників міста. Вони і допомагали зібрати дані про родичів. Серед них Людмила Кармазіна. Її батько керував містом з 64 по 67 роки минулого століття. Тішиться його заслугами та згадує, яким він був. Каже, родина з гордістю носить його прізвище. Отець замечательний був чоловіком, дуже красивим, большим, дуже спортивним, невероятно добрим. И очень талантливым. Он был хорошим инженером, закончил Харьковский авиационный институт. Он очень хорошо рисовал. І дуже любив мою мать. А ось Дмитро Москаленко лише нещодавно дізнався про свого видатного пращура Дениса Мінакова, який керував Катеринославом 13 років – з 1863 по 1876 роки. Дмитро піднімав архіви, шукав фотографії, дані про дідуся у сьомому поколінні та допомагав Валентині Лазебник завершити книгу. Дуже важко навіть якось переоцінити той труд, який зробила Валентина Івановна Лазебник, тому що вона такий пласт огромний підняла для історії нашого міста. Ну, а нам, нащадкам цих людей, які очолювали місто, приємно, що у нас є такі, от ми представляємо такі покоління, вже багато-багато років у Катеринославі, Дніпропетровську, Дніпрі. Це насправді дуже круто. Поїздки до архівів, пильна робота та дуже розмиті дані. З такими труднощами під час написання книжки стикалася авторка та її помічники. Одна з них – колишня співробітниця історичного музею Дніпра Людмила Маркова. Вона досліджувала період з 21 по 41 рік минулого століття. Зазначає, в ті часи міських голів обирали зовсім по-іншому. По-перше, збирались люди, яких правильно, не збирались, їх просто назначали. І вже офіційно голосували ці люди, що за нього, хоча вже зверху прийшла повністю, що він буде цим кандидатом. Люди були різні. Кого від станка, кого, так сказати, з сільської місцевості, але більше це були, звісно, всі робочі. Презентація книги пройшла в музей історії Дніпра. Його директор зазначає, не так багато міст в Україні можуть похвалитися таким виданням про своїх міських голів. Тепер же ця книга стане поштовхом для створення нових експозицій у музеї та інтеграції вже існуючих. Для нашого музею це дуже важливо, тому що музей зроблений за принципом проблем. І в різних залах, в одному говориться про архітектуру, десь про освіту, десь про медицину, десь про торгівлю. І от, власне, в кожному з залів будуть представлені відомості з цієї книги, які будуть інтегровані до наших екскурсій. Поки що надрукували 1000 примірників. Більшість екземплярів авторка передасть міським бібліотекам та музеям Дніпра. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».